З миром Божим хочу розповісти про віру. Багато хто говорить, що зі мною Бог, я з Богом. Але коли запитуєш у людини, чи ти віриш у Бога, то вона відповідає так, я вірю в Бога в душі, і мені цього достатньо. Навіщо мені церква, навіщо мені Біблія, коли мені цього достатньо? І є дві віри. Є віра Божа і є віра бісівська. Віра Божа – це віра святих. Вона веде до Бога, зберігається поколіннями і дає життя. І є віра бісівська – це коли я визнаю існування Бога, але живу у гріху. І біси теж вірять в Бога і теж знають, що Бог є, але це не врятує їх від гієни вогненної. Важливо не просто віри у Бога, а жити з Христом і приймаючи Його правду і істину.